Всім привіт! Ви на каналі Женя Тіві Шоу. І сьогодні я вас вітаю з Днем Закоханих! На День Валентина по традиції закохані дарують всім сердечки. А ми будемо сьогодні відкривати з вами сюрпризики, сердечки. Дивіться, які вони красиві. О, ще одне сердечко. Ми ці сердечки купили перший раз. Ми не знаємо, що там має бути. Да. Відкриваємо і подивимось. Да. По ідеї, там має бути якась іграшка чи або біжутерія, жувачки, або цукерочки. Я не знаю, що там. Відкривай. Давай, який перший будеш? Фіолетовий? Я хочу оце фіолетовий, давай. Ой, там... Ух тишка, тут резиночка, заколочка, браслетик. Якісь жвачки. Так, давай ми ці відсунемо сердечки, щоб нам не заважали. Да. А розпаковуй це, що в нас тут є. Я хочу бачити браслетик. Давай, відкривай браслетик. Вау, класно. Ось який браслетик. О, клас, я навіть не думала, що там такі гарні будуть іграшки. Я думала, тут тільки жвачки будуть. Ну, браслетик класний. Далі в нас йде... Резиночка і заколочка. Ось така резиночка. Теж прикольна. Да. І заколочка. І ось така заколка. Огроменна. Огроменна заколка. Іде? Ти зараз примарафетишся якраз під час відео. А кульочку щоб? А кульочки які з конфетки. Так, розпаковуй, подивимося, що це за конфетки. Так. Ой, кольорові сердечка. Клас, висипай, подивимося, що там. Вау. Прикольно. Які класні. Дивіться. Вони різного кольору. А що там, вони шоколадні чи які? Да, як МДМ. Клас! Чудовий сюрпризик! Ага. Ось це в нас попало в першому сердечку. Я вважаю, що дуже чудово. Цукерочки, да, такі класні сердечками. Браслетик класний. І резиночка, ага, з приколочкою. І я буду відкривати другі. От такі рожевенькі. Рожевенькі і з блакитним. Так, от відкриваємо. Открить не може! Обережно. Ой. О! А тут така слялечка. І опять такий же самий браслетик. І ще конфетки. І конфетки. Ну, звісно. Мені дуже цікаво цю ляльку. Давай, відкривай лялечку. А вон. Одразу не помітила. Ну, таке прикольне. Так. Лялечка так собі, да? Ну, нічого страшного. Ой. Нічого не поняв. Нічого не поняв. А, вот так? Ні. А я не знаю, як воно це складається. Поверни двома сторонами. А, вот, от так. І от це. І що в нас вийшло? Якась прикольна... Ну, з якимись ушками. І зайчик, да, чи що? Ну, хоч це теж прикольненьке. Так, зараз ми все поклеїмо. Во! Почти все. А це куди? Це, мабуть, якесь платтячко. Ні. Не квіточка, чи що це? А може туди треба? Це заколка. А, заколочка. Во! Какая це лялька у нас готова. Ну, щось таке. Одноразове. Ну, ладно. Ну, прикольно. На один раз. Да. Так, далі. Що в нас? Браслетик. Браслетик такий же самий. Такий же самий. Ну, нічого, це буде цілий комплект. Браслетики. І цукерочки. Ну, цукерочки ми вже знаємо.
Тільки так, щоб не вистрілили. Ой. Цукірочки ми вже знаємо, будуть такі самі. Рожевих цього разу більше. Ага. А тут більше. А там більше блакитних, а тут рожевих більше. Ага. Оце в нас першому яєчко було. А, сердечко. І в другому лялька там загубилась. Між сердечками. Наслаждається. Ми будемо третє відкривати. І останнє лишилось. Сильно заклеїли. Нічого страшного. Так. Що? Сильно заклеїли. Зараз заколку поламаєш. Не поламаю нічого. Далі, мені кажуть, я сама вже можу відкрити. А тут така ж сама лялька. А не така, там фіолетова була лялька, а тут яка? Рожева? Тут рожева лялька. Я так поняла, тут колекцію зібрати. Дивіться, тут класні заколочки. Зато браслетика нема, так? Да? Там заколочки. Да, тепер тут заколочки, слава Богу. Діставай, ну що, спочатку заколочки дістане. Так, заколочка, дивіться. О, це класно. Ой, все вже трощила. А ні, вона так стріляє. Прикольно, це класна заколочка. Красава. І все, я пішню, немає нічого. Резиночка. І резиночка. А, резиночка ще є. Кажи резиночку. А це теж цікава резиночка. Угу. Ладно, зараз знімемо. Хай вже буде, якраз тобі під кофточку. Та нічого, класно. Так, і лялечка. Так, лялечка, у нас така же сама, а ні, там вже без ушок. Там інша, да? Да. Давай, ми збираємо. А ні, з ухами. Теж з ухами. Це, мабуть, серія таких лялечок. Ага, але цю вже я можу сама зібрати. Тепер поклеїмо наклеєчки. Наклеїки – це саме класне. Саме просто, да? Така лялька вийшла. Не знаю, чим правильно її зліпили. Ну, ладно. Теж на один раз погратись. Все. І що? Цукерочки. А цукерочки? Діставай. Мені цікаво, якого кольору тут більше. Обережно. Ось. А воно тут. Хочу просто даєш. Ой, нічого страшного. Тут багато різнокольорових, так? Немає такого якогось одного більше, чи є? Бо ти хочеш засипати всю кімнату з таким? Все засипала в сердечках. Вся в сердечках. Ну вже ж день Валентина. Надо якось розлікатися. Ну, попробуй бежати на ногах. Чи такі самі? І так. Перше сердечко в нас було з браслетиком, заколочкою, резиночкою, з такими цукерочками. Друге сердечко було, мені здається, цукерочки більш такі цікавіші. Багато рожевеньких, браслетик такий самий і лялечка. А в третьому сердечку в нас теж лялечка, тільки не фіолетова, як тут, а рожева. І рожева заколочка, і резиночка. Да. Ну що, сподобали тобі сюрпризики? Да. Мені дуже сподобались сюрпризики. А вам? Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!